8 років в інвалідному візку. Юлія Лисенко із Донецька після автомобільної аварії не може ходити. Неймовірними зусиллями вона подолала депресію і за кілька років стала майстром спорту з фехтування. Утім, зараз інвалідне крісло вже не придатне до застосування. Хто простягнув руку допомоги? Чемпіонці. Знає Тетяна Блінова. Юлія Лисенко 19 років в автомобільній аварії зламала хребет. Відтоді інвалідний візок її вірний помічник. Тормоз не держит, потому что он уже стерся, совершенно гладким стал за 6 лет. Червона лінія на протекторі шин свідчить про те, що крісло давно необхідно міняти, пояснює Юлія. Самостійно придбати нове дівчина не може. За допомогою звернулася до штабу Ріната Ахметова. 6 років тому благодійний фонд Ахметова вже купував для неї схожий візок. Це обладательниця нової коляски, яку дуже довго чекала. Спасибо Ринату Леонидовичу за доброту його сердечну, за допомогу таким людям, як я. Пересувний пристрій сучасний, надзвичайно легкий. Дівчина може підняти його однією рукою. Їй вже кортить роздивитися подарунок. Ось це, мабуть, набір інструментів, з допомогою яких можна приводити свою колясочку в порядок. Перші роки після аварії, згадує Юлія, були найважчими. Долала страшна депресія. Утім, коли з'явився візок, життя потроху почало налагоджуватися. Я побачила, що багато людей таких, як я, которые занимаются спортом, и жизнь на этом не останавливается, надо двигаться вперед. 4 роки виснажливих тренувань, і тепер Юлія Лисенко – майстриня спорту міжнародного класу з фехтування. Володіє двома видами зброї. Ось останні мої соревнування. Це був чемпіонат України, на котором я взяла перше, друге. І Польща, кубок, етап – це серебро. Коли спортсменка була на змаганнях, у Донецьку розбомбили її будинок. Я встигла уїхати, і через 3 дні мій район підвергся атакам. Вже більше року живе у родичів, у двох з вірним другом. У мене є мій замечательний друг, який завжди зі мною, це моя собака. Вижити в Донецьку дівчині допомагає гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Інвалідів серед отримувачів продуктових наборів багато. Якщо б не допомога Ріната Леонідовича, я не знаю, як би люди тут вижили. Мрія Юлії – відкрити спортивну школу для людей з обмеженими можливостями. Допомагати їм не тільки не впасти духом, а й досягати успіхів. Мені би хотілося відкривати для людей якісь нові двері, не знаю, щоб вони дивилися на світ іншими очима. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».